Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Майже 100 учнів шкіл із Ізяславського району взяли участь у конкурсі, присвяченому 100-річчю українського тризуба. Переможці визначали у кількох номінаціях, як от малюнок, різьблення по дереву, аплікація, колаж, плакат, графіка, розпис по склу. Усі роботи можна переглянути на виставці, що діє у холі Ізяславського районного будинку творчості дітей та юнацтва «Веселка». Виставку робіт 13-річної хмельничанки Аріни Чабан «Жити мистецтвом» презентують сьогодні в обласному художньому музеї. Присвятили експозицію до Міжнародного дня боротьби з рідкісними захворюваннями. Сама Аріна страждає на спінальну м'язову атрофію, хвороба обмежила її фізичні можливості, але дала поштовх до творчості, каже дівчинка. Впродовж дії виставки відвідувачі музею зможуть взяти участь у благодійному зборі арт-приладдя. Його передадуть дітям, які мають рідкісні захворювання. Акція стартує 28 лютого і триватиме місяць. Відкриття виставки о 15-й годині в обласному художньому музеї. Оркестр Хмельницької поліції виступив у Німеччині в складі об'єднаного оркестру Національної поліції України. Колектив став учасником фестивалю «Bundes Music Parade 2018». Український марш, попюрі на українські теми в сучасному аранжуванні, гопак у виконанні танцюристів козаків Поділля, попюрі німецького композитора Уренса. Так виступав на аренах Кьольна, Мюнстера і Дортмунда духовий оркестр поліції Хмельниччини у складі зведеного оркестру Національної поліції України. А диригентом міжнародного відомчого фестивалю став хмельничанин Сергій Рабічук. На кьольнській арені там 20 тисяч місць, присутніх було десь 14 тисяч. Глядачів. В Дортмунді десь з 10 тисяч, в Мюнстері було у нас два виступи, тому що там трошки арена менша, вміщаємо менше глядачів. Моя місія заключалася в відкритті фестивалю як диригент і великий фінал, коли всі оркестри виходять на арену і ряд творів там виконують разом. Участь у фестивалі брали оркестри поліцейських відомств Італії, Мексики, Польщі, Нідерландів, каже керівник оркестру Головного управління Національної поліції Хмельницької області Віктор Шайда. Додає, хмельницькі артисти у такому складі виступали вперше. Це вперше ми виступаємо в такому амплуа об'єднаного оркестру Національної поліції України. Програму нашого виступу ми теж дуже так ретельно добирали. Репертуар добирали спільно, були деякі побажання від фестивального комітету, щось їхнє, німецьке, так скажемо. Є наше українське, гопак той самий, українське попурі, вірніше, на теми українських народних пісень. Ми зрозуміли, що ми теж чогось варті, нас цінують, ми подобаємося, так скажемо. У нас є якась своя родзинка. Організатори фестивалю «Bundes Music Parade 2018» запропонували духовому оркестру поліції Хмельниччини гастрольний тур Німеччиною, який розпочнеться цього тижня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Три деражнянські команди увійшли до четвірки фіналістів чемпіонату України з пляжного волейболу серед дівчат віком до 15 років. У півфіналі змагань у Кременчуці кращий результат серед подолян показав дует Ковальчук-Мельник. Спортсменки поступилися суперницям з рівного і посіли друге місце. За словами їхнього тренера Юзефи Слівінської, це найкращий результат її вихованок за всю кар'єру. У четвірку зайшло три команди деражних. Це вперше в історії моєї праці, що отак ми виступили. Це прекрасно для мене. Ми багато спарингів провели. Діти виїжджали на чемпіонати України ще і по класиці, щоб психологічна підготовка була. Ми передивились багато відео, ми записуємо відео, ми аналізуємо свої помилки і попрацювали над цим. Фінал чемпіонату України з пляжного волейболу серед дівчат віком до 15 років відбудеться в березні у Харкові. І на цьому ми завершуємо інформаційний випуск ранку. Побачимось!